Ні, ну ти чекай, мене би попередили, я ж не знав, що не можу. Ви бачили, що я її продавав? Не продавав. Що? У нас є продавці, які будуть направлені після чого до суду. Якщо суд прийме рішення про повернення товару, це все вернеться. Якщо ні, то це на рішення суду, ми не приймаємо рішення. Зараз всі ці тонни ялинок ви повезете до суду? До районного управління, а потім з єдиної на суд. Ага. На зберігання в районному управлінні. Рейд кожен день. Люди думають, що ми привезли з Західної України сюди кокаїн. Ми привезли для людей, для Києва, йолочки, щоб до хати кожна дитина поігралась, подивилась, що таке карпатська ялинка. Противозаконно немає тут нічого. Це чисто карпатська ялинка. Людям кажеться, чому, що... Ну, провірили документи, ми можемо вам показати документи. На йолку є, на місці, де ми працюємо всі. А то, що там наверху є от незаконно, ви бачите, що там є. Вони ховаються, ворують. Це вже їхні проблеми.